Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Мости в Херсоні розбиті повністю, баржі топлять, відступ стає пеклом. Російське військове командування вже почало робити неоднозначні натяки на можливу здачу Херсона, це й не дивно, адже після вибухів на Кримському мосту у них в рази зменшилися запаси боєприпасів та можливість заміщувати втрати в особовому складі. Однак, Путін, який ймовірно міг змиритися із втратою одного з найбільших міст, захоплених на початку вторгнення, все одно залишається небезпечним і здатен готувати провокації на інших напрямках. Так, на думку знаменитого гросмейстера та російського опозиціонера Гарі Каспарова, Через проблеми на херсонському напрямку у Кремлі можуть наказати повторити спробу наступу на Харків та Київ. Про це він заявив в ефірі телеканалу Ми Україна передає телеграф. Ситуація для російської армії в Херсоні, говорить Каспаров, об'єктивно погана. Вони вже зарані програли оборону та всі битви за це місто. Причина, через яку Путін продовжує тримати війська, які приречені, адже рано чи пізно будуть оточені. Це те, що зі втратою Херсона він змирився. Пояснює Гарі Каспаров, але він не може просто так втратити Херсон, не отримавши нічого, натомість. Саме тому запевняє політик: наразі серйозно зростає загроза поновлення наземного наступу як на Київ, так і Харків. Для цього, за його словами, командування армії РФ формує ударні групи поблизу Білгорода, а також на території Білорусі. При цьому Каспаров наголошує далеко не факт, що подібний крок Путіна може стати для нього успішним. Росія не витримає довгої війни. Запевняє він, у нього залишилося ресурсів максимум на півроку. Більше того, зима може виявитися важкою не лише для України чи Європи, а й для російської армії. Thank you Саме тому, попереджає Каспаров: українцям не можна буде втратити голову від радості, коли Херсон буде звільнено. Інакше Путіну може вдасться переломити хід війни, атакувавши на сході та півночі України. Нагадаємо, за словами аналітиків, Росія хоче, щоб на звільнених від окупації територіях залишилося якнайменше людей. Так, Кремль хоче впливати на економіку України у довгостроковій перспективі. Влада РФ створює інформаційні умови для того, щоб виправдати відступи з правого берега Дніпра Херсонської області. Про це повідомили аналітики Таки Американського інституту вивчення війни АСВ. у новому звіті йдеться, що командувач збройних сил Росії в Україні, генерал Сергій Соровікін, прямо заявив, що російському військовому керівництву треба ухвалити складні рішення щодо Херсонської області. Крім того, голова окупаційної адміністрації Херсонської області Володимир Сальдо також сказав, що буде проведено евакуацію з правого берега Дніпра. При цьому, як пишуть аналітики, Росія використовує евакуацію для того, щоб прикрити виселення мирних українців з окупованих територій України. України. Предбачається, що українців депортують до депресивних регіонів Росії. У звіті сказано, що Росія має намір вплинути на економіку України у довгостроковій перспективі. Так, Кремль бачить, як Київ повертає собі території під контроль, а тому хоче, щоб там залишилося якнайменше людей. До зустрічі, глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.